Я же этот блог хочу начать со следующего информационного сообщения. Нормандская встреча, состоявшаяся вчера в Париже, продлилась более 8 часов. Советники лидеров 4 государств Андрей Ермак, Дмитрий Козак, Эммануэль Бонн и Йенс Плетнер вчера говорили об урегулировании войны на востоке Украины в рамках заседания советников Нормандской четверки. Впрочем, несмотря на длительность, никаких результатов переговоры не принесли, говорят многие политические аналитики. Руководитель Офиса президента Андрей Ермак заявил, что встреча в нормандском формате стала шагом вперед к деэскалации ситуации вокруг украинских границ. Подробнее в его прямой речи. Ми зустрічаємося в такий дуже тривожний час, коли навколо українських кордонів біля 100 тисяч сьогодні російський солдат. І це є дійсно сьогодні загрозою. Наша дискусія була навколо все ж таки війни, яка відбувається на Донбасі, навколо мінських домовленостей, навколо всього того, що розглядається в нормандському форматі. Але я абсолютно чітко заявив, що сьогодні ми очікуємо щодо деескалації не тільки відносно окупованих територій, а взагалі деескалації навколо українських кордонів. Я сподіваюся, що сьогодні навіть такий крок, як підтримання режиму припинення вогню, це маленький, але крок вперед. Я рада представить гостя, который присоединился к нашему эфиру в режиме онлайн. Это надзвичайний повноважний посол України у Франції Олег Шамшур. Пане Олеже, вітаємо вас. Салям алейкум. Добрий день. Пане Олеже, дякуємо за те, що знайшли часу та доєдналися до нашего этеру. И нашу беседу я, конечно, хотела бы начать с вопроса о встрече советников Нормандской четверки. Какие у вас сложились впечатления по итогам встречи? Я вам скажу відверто, мої очікування перед зустрічю, як і у багатьох експертів, були вкрай низькими. І, в принципі, результати зустрічі є вкрай низькими. Я поясню чому. Тобто, фактично, ні про що не домовились. І більше того, ця зустріч ще раз підтвердила, що позиції сторін є настільки протилежними, що будь-яке просування вперед або вирішення якихось необхідних для України питань відповідно до національних інтересів України неможливо. Неможливо саме через деструктивну позицію Росії. І пан Козак вчора на своїй прес-конференції це повністю підтвердив. Більше того, він сказав, ну якщо вже так розтлумачувати те, що я почув, то він сказав, що якщо не будуть усунені, як він сказав, розночтення щодо положень мінських домовленостей, то Росія не бачить сенсу в продовженні нормандського формату і перемовин. Ну і зрозуміло, що Росія хоче, щоб ці розночтення вирішувались від них, умовно кажучи, був якийсь консенсус на базі розуміння трактовки мінських домовленостей з боку Кремля, що є для нас абсолютно неприйнятним. Тобто я вважаю, що результат цих перемовин був дуже близьким до нуля. Ага, то есть, правильно ли я понимаю, Украина и Россия имеют разные, абсолютно разные точки зрения относительно главного вопроса по Донбассу? Это выход, да, по политическим вопросам. И здесь, конечно же, интерпретация России и Украины кардинально отличаются. Вот в этом вопросе абсолютно никакого консенсуса не нашли. Абсолютно ніякого консенсусу немає. Більше того, якщо навіть взяти таке питання, як припинення вогню, і це є в спільному комюніке, то на моїй пам'яті це ж далеко не перше припинення вогню. Жодне з них не трималося більше кількох днів. І коли пан Козак каже про те, що вони категорично проти
того, щоб до контролю за припиненням вогню долучалась Франція, Німеччина, тобто міжнародні чинники, це, скажімо, абсолютно зрозумілий і чіткий сигнал, що ні Росія, ні контрольовані Росією терористи цього припинення вогню не будуть дотримуватися. Да, дійсно, позиції сторін абсолютно протилежні, і я не бачу, яку користь продовження цих перемовин може принести Україні. Ну, действительно, уже прошло почти 2 года с момента переговоров лидеров в нормандском формате. В 2019 году президент Украины Владимир Зеленский встречался с лидерами Германии, Франции и России в рамках этого формата. И тогда как раз было принято это коммюнике, решили ввести режим прекращения огня, но на протяжении 8 лет этот режим прекращения огня, к сожалению, не работает. Вот как вы думаете, вообще, есть ли перспективы реанимировать нормандский формат, и можно ли вообще сегодня говорить о том, что он жив? Ну, скажімо так, є такий вираз, скоріше мертв, чим жив. Тобто це якраз той випадок. І ясно, що політично жодна з країн, ну може Росія, не може відмовитись від цього формату, від цих перемовин, але треба, навіть продовжуючи контакти, чітко розуміти, що потенціал цього формату, потенціал мінських домовленостей, він абсолютно вичерпаний. І я в 2019 році якраз був в Парижі, бачив я колись переговори, був на підсумковій прес-конференції, і що б там не казали, якраз 19 рік нам показав, що чого можна досягнути за допомогою цього формату. Так можна здійснювати, знову ж таки, якщо буде в лапках добра воля Росії, обмін полоненими, можна вирішувати деякі нескладні гуманітарні питання, а політичні питання вирішити неможливо. І Путін під час перемовин про це ледь не прямо сказав. Абсолютно було зрозуміло, що жодного політичного питання Росія не дасть вирішити конструктивно, позитивно в інтересах України. Ну, в таком случае, есть ли перспективы встречи лидеров в нормандском формате в ближайшее время или нет? Знову ж таки, по-перше, я думаю, що перспективи практично наразі відсутні, особливо за умов ескалації напруженості по всьому периметру українського кордону з Росією, і Білоруссю. І головне те, що навіть якщо цей саміт відбудеться, він нічого не дасть. Якщо ми будемо чітко стояти на позиціях захисту своїх національних інтересів, то саме через позицію Росії жодного питання дійсно важливого, необхідного для деокупації Донбасу, бодай для стабілізації ситуації, вирішити в цих рамках неможливо. Ну, мы с вами уже сказали о том, что и у Украины, и у России абсолютно разная интерпретация порядка выполнения Минских соглашений. Есть ли у нас понимание, как интерпретируют Минские соглашения и порядок выполнения тех пунктов, которые прописаны там, во Франции и в Германии? Розуміння, розумієте, це досить делікатний момент. Скажімо, ми вдячні завжди були і Німеччині, і Франції за те, що вони очолювали від Європейського Союзу процес пошуку дипломатичних шляхів вирішення ситуації. Але сказати, щоб, скажімо так, Франція, Німеччина завжди, скажімо, активно захищала інтереси України, це моя особиста думка, цього сказати не можу. З іншого боку, я бачив еволюцію позитивно в тому сенсі, що чим більше була, скажімо, відверто деконструктивна, агресивна позиція Росії, тим більшу підтримку і розуміння ми бачили з боку наших французьких і німецьких партнерів. Але що мене особисто кардинально не влаштовує, що постійно в рамках нормандського формату
І Франція, і Німеччина намагаються грати роль чесного брокера, тобто закликаючи ту і іншу сторону для того, щоб, скажімо, підтримувати припинення вогню, здійснювати інші кроки. Все-таки завжди треба розуміти, що нападником є Росія і Україна захищає свою територію. Але це навіть здебільшого хіби самого мінського процесу, який з нашого боку є вимушеним компромісом, на який Україна вимушена була піти, враховуючи ситуацію, яка склалася і в 2014-му особливо, и в 2015 році. Ну, действительно, возникает вопрос. Украина же тоже за и всегда выступала, и всегда говорит о необходимости прекращения огня. Но режим тишины всегда нарушает сторона оккупантов, то есть Российская Федерация. И в этом контексте, если предположить, что режим прекращения огня работает, что ни с той, ни с другой стороны не стреляют, то уже наступают следующие пункты. Да? Это вопросы безопасности и вопросы по выполнению политической части Минских соглашений. И вот здесь возникает огромное количество вопросов. Ряд экспертов говорят о том, что Франция и Германия вот на этих встречах могут попытаться убедить или даже надавить на Украину в вопросе выполнения и имплементации Минских соглашений, так как есть вот некая усталость у Запада от этого конфликта. Это так? Абсолютно в тому сенсі, що будь-що в мінському процесі, будь-які подальші кроки, впираються перш за все в припинення вогню. І до цього часу цього не відбувалося. Навіть тоді, коли наші лідери казали, що є припинення вогню, його не було. Кожного тижня гинули або були поранені наші військові і цивільні. І це, як то кажуть, альфа і омега. Тобто треба починати з цього. Що стосується тиску, я абсолютно переконаний, що якщо наші партнери будуть відчувати, що ми стоїмо на чітких позиціях захисту своїх національних інтересів, на захисту суверенітету України навіть в дрібницях, то такого тиску ми не побачимо. Тобто в значної мірі це залежить від послідовності и эффективности нашей позиции. Вместе с этим недавно в Елисейском дворце сообщили о том, что президент Французской Республики Эммануэль Макрон завтра планирует провести телефонный разговор с Владимиром Путиным на фоне возможного дальнейшего вторжения Российской Федерации в Украину. Есть ли у вас какие-то ожидания от этого телефонного разговора? На что рассчитывает Макрон? Так само, як у мене не було очікування від розмови Байдена з Путіним, так само і може ще менше у мене очікування від позитивного результату. Тому що позиція Росії добре відома. Путін від цієї позиції, якщо ми будемо йому тільки телефонувати, не відступить. І я завжди казав, що зупинити агресора може тільки тріада. Тобто дипломатичні зусилля – це дуже добре, але вони мають бути підкріплені і загрозою, і реальним механізмом застосування наджорських санкцій, і радикальним нарощуванням військової допомоги Україні. От якщо буде перше і друге, вірніше друге і третє, якщо воно буде підпирати дипломатичні зусилля, тоді це може спрацювати. Тобто фатальної, скажімо, фатального сценарію наступу Росії я не бачу. Агресора можна зупинити, але потрібні не слова, потрібні справи. Ну, во Франции заявили, что президент Франции Эммануэль Макрон хочет предложить президенту России Путину некий план деэскалации ситуации с Украиной. Есть у нас понимание, что это может быть за план, потому что вот как-то к планам всегда относятся сомнительно, особенно после плана Саркози в Грузии, помните? У мене розуміння немає. Я перший, не те, що перший раз, ніколи про деталі цього плану не чув. І у мене принцип, що я ніколи не коментую те, чого я не знаю. Тобто, який план може бути, важко собі уявити. І більше за те,
Зараз, як ніколи, потрібна єдність Заходу в підтримці України в протидії російському агресору. І зараз, скажімо, якийсь окремий план, відмінний від того, що намагаються зробити зараз Сполучені Штати, НАТО, тобто вибудувати єдину позицію, єдиний фронт, на мій погляд, це малоефективно. Треба саме Україні потрібна єдність Заходу в нашій підтримці і в допомозі Україні. Саме в плані узгоджених рішучих дій. Ну, если говорить тогда о консолидации Европейского Союза, мы видим сейчас позицию Германии относительно продажи и предоставления Украине оружия. Даже речь не идет о предоставлении, да, речь идет о покупке. И Германия блокирует покупку, продажу оружия Украине и даже через механизмы НАТО. Вот какая позиция Франции по этому вопросу, по поводу поставок, продажи оружия Украине? Це, знову ж таки, питання, яке треба задати нашим дипломатам, які постійно контактують з французькою стороною. Наскільки я пам'ятаю, французька сторона надто обережно ставилась до таких питань, як продаж зброї, поставки зброї України. Яка ситуація зараз, я просто-напросто не знаю. Ну, а що стосується Німеччини, всім зрозуміло, що Німеччина має зрозуміти, що сидіти на двох стільцях, тобто відстоювати принципи безпеки в Європі і в той же час мати якісь привілейовані економічні стосунки з Росією, особливо в енергетичній сфері, так далі не вийде. Так само, як французька сторона, тут я можу сказати, мені не зрозумілі спроби Макрона підтримувати діалог з Росією з питань вибудови нової архітектури європейської безпеки, враховуючи поведінку Росії зараз. Тобто до всього цього, до діалогу з Росією, треба підходити, маючи відчуття реальності і знання, разумение того, что собой является нынешняя путинская Россия. Ну, так или иначе, последние 8 лет мы видим по ряду вопросов синхронизированную политику и позицию Германии с Францией. Вот как вы себе объясняете такую политику умиротворения агрессора по отношению к России? Ну, це, я вважаю, дуже сильна заява умиротворення агресора. Але, в принципі, це треба розуміти, що це дві найбільш потужні держави Європейського Союзу. Вони мають давню історію особливих стосунків і дійсно від рівня ефективності співробітництва між двома країнами, Німеччиною і Францією, багато що залежить в Європейському Союзі. Інша справа, що, звичайно, мені, принаймні, хотілося б, щоб позиція і Німеччини, і Франції була більш проактивна в захисті українських інтересів, підтримки інтересів України. На жаль, треба констатувати, що і в політичному житті Франції, і Німеччини є дуже сильна течія такого особливого ставлення до Росії, коли навіть абсолютно неприйнятні дії Росії намагаються пояснити, зрозуміти. Я думаю, що вже прийшов час саме зараз зробити належні висновки. І в Німеччині, я про це казав, і у Франції. А как часто вам в украинском дипломатическом ведомстве во Франции приходится объяснять французскому истеблишменту то, что происходит в Украине, и рассказывать о том, что у нас идет война с Россией, а не гражданская война, как одно время говорили во Франции? Ну, я вам скажу так, що доводилось, я вже 2 роки як не посол у Франції, в принципі, це була значна частина моєї роботи і роботи моїх колег. І це ми пояснювали і в офіційних контактах. Ще більше ми це робили через засоби масової інформації. Ну, принаймні, я дуже добре пам'ятаю, в 2015 році, коли була гаряча стадія бойових дій,
Мені дуже часто доводилось виступати на новинних каналах у Франції. Таким чином ми намагалися пояснити, що реально відбувається в зоні бойових дій, що відбувається в Україні. Я вам скажу, що тут є ще одна деталь. Одна справа – це нерозуміння через недостатню інформацію, може недостатній аналіз. А інша справа, коли певна частина політичного істеблішменту не хоче нас чути і не хоче розуміти. І це робиться свідомо. Це також дуже серйозна проблема. Зараз, якщо ви подивились, останній, здається, ЄС Пінчука робив опитування суспільної думки в країнах Європи, видно, що в принципі зараз ситуація потроху міняється, але є достатньо складною, в тому числі щодо розуміння, скажімо, пересічними європейцями того, що відбувається, і ставлення і до України, і до Росії. Але позитивну тенденцию я бачу. Ну, еще одна такая неоднозначная позиция Франции по отношению к Украине вместе с Германией – это вопрос вступления Украины в Североатлантический альянс. И мы знаем, что именно Франция и Германия в 2008 году, когда Украина стояла на пороге получения ПДЧ, тогда блокировали этот вопрос. Вот как вы наблюдаете сейчас, есть ли в французском истеблишменте консенсус относительно вступления Украины в Североатлантический альянс? Или же Франция будет продолжать блокировать этот вопрос? Ну, вже, очевидно, мені немає сенсу підбирати ті дипломатичні вирази, але все-таки я висловлюсь достатньо обережно. В принципі, Франція, так і Німеччина належать до тих країн, які не бачать, все ще по великому рахунку не бачать Україну ні в ЄС, ні в НАТО. І тут, очевидно, одна з причин полягає, ну, я вже сказав про російський фактор, їхнє міркування щодо європейської політики, геополітичні якісь конструкції. Разом з тим, я завжди був переконаний, що треба нарощувати масу реформ в Україні, досягнути, скажімо так, критичної маси реформ, коли наша аргументація щодо вступу України і в НАТО, і в ЄС буде ще більш переконливою. Тоді, я думаю, нам вдасться переконати і Францію, і Німеччину. Але це питання навіть не після завтрашнього дня, це буде вимагати досить значних зусиль. Ну, и сейчас вы знаете, что Россия выдвинула свои требования, а точнее ультиматум к Североатлантическому альянсу и к Соединенным Штатам Америки. И в своем ультиматуме они требуют не расширения НАТО на восток и, более того, возвращения к статусу-кво 1997 года. И в НАТО, и в Америке уже четко сказали «нет» по ключевым принципиальным вопросам. Сказали, что двери для Украины НАТО всегда открыты. Более того, вот вчера как раз передали уже письменный ответ России. Сегодня Лавров заявил о том, что вот по главному вопросу они ответа не получили, и он не удовлетворил их. Вот по ощущениям, чем это все закончится? Важко сказати, тому що Росія диктатура, і в диктатурі відсутній нормальний процес прийняття рішень, оскільки залежить від іноді настроїв і раціональних міркувань однієї людини, і ця людина Володимир Путін. Я гадаю, що, можливо, в Росії, виходячи з досвіду останніх років, вважали, що деякі питання можна вирішити, як то кажуть, на рапа, через шантаж Сполучених Штатів та їхніх союзників по НАТО. Але я думаю, що іншої відповіді від США і НАТО вони серйозно не розраховували отримати. Зараз буде видно. Тобто, на жаль, стратегічна ініціатива все ще на боці Путіна. Тобто зараз треба дивитися, яке він ухвалить рішення.
Але просто дивитися недостатньо, треба вживати саме ті заходи, про які я казав. І санкційні, і військово-технічна військова допомога, і навіть дипломатична. Тобто я б не чіплявся за формати, додаванням, підвищенням рівня, а використовував в тому числі і більш активні механізми Організації Об'єднаних Націй, ну, скажімо, через скликання спеціальне засідання Ради безпеки. Я думаю, що наші партнери, союзники могли б це питання вирішити. От якщо ми не будемо чекати, всі разом будемо справляти тиск на Путіна, тоді, я думаю, це підвищує шанс на те, що ми його зупинимо. Якщо проблема в тому, що... Да. Що він вирішить, то це буде, скажімо, продовження путинской политики с доконанных фактов. Ну, просто проблема в том, что в Совете Безопасности Организации Объединенных Наций есть Россия, и она может наложить вето на любые вопросы и решения, которые могут быть приняты по Україні. Ми не можемо розраховувати, що будуть якісь рішення саме через право вето, але скликати засідання, на якому зробити відповідні презентації, заяви, вимагати пояснень, це можливо навіть при наявності права вето у Росії, Китаї у Росії і Китаї. Тобто це, як на мене, абсолютно те, що можна зробити. Пане Олеже, звичайно. Вы несколько раз упоминали про необходимость усиления санкций в отношении Российской Федерации. Как раз сейчас на фоне обострения ситуации вокруг Украины сейчас наши западные партнеры говорят и предупреждают Россию о жестких, адских санкциях. И об этом говорят в Соединенных Штатах Америки и даже упоминали об отключении России от международной финансовой системы SWIFT. И сразу после этого мы услышали заявление со стороны Германии, где там сначала сказали рассматриваем, потом сказали не рассматриваем этот вопрос, и начали говорить о том, что нужно думать о других санкциях. Да? То есть на какую конкретную помощь и какие санкции, на ваш взгляд, могут быть введены реальные в случае агрессии России, дальнейшей агрессии против Украины? В принципі, меню санкцій, подивіться законопроект, який внесений до Сенату Сполучених Штатів головою комітету закордонних справ Менендесом, там, в принципі, є ті необхідні санкції. І фінансові, і секторальні, і ті, що стосуються енергетики, Північного потоку-2. Це має бути в пакеті. Інша справа, що, в принципі, зараз таким своєрідним мотором зусиль на підтримку України виступають Сполучені Штати, як і завжди. І, на жаль, треба констатувати, що немає повної єдності в Європейському Союзі. Тому, скажімо, і ми чуємо такі заяви від німецького керівництва. І зараз проблема полягає в тому, що треба, щоб були оці, як у нас кажуть, бомбічні санкції, але також, і це проблема така загальна, був чіткий механізм застосування санкцій. В цьому плані дуже важлива заява була зроблена Сполученими Штатами про те, що санкції будуть в разі перетину українського кордону, вони не будуть введені, скажімо, каскадно, тобто поступово, а зразу в масі. Тобто будуть зразу застосовані найбільш жорстокі і жорсткі болючі санкції. Це абсолютно вірний підхід. Я можу висловити свою думку. Очевидно, важливо, щоб Росія знала про ці санкції. Тут, в принципі, зрозуміло, що це може бути. І якщо буде продовжувати саме така гра на нервах, я б, чесно кажучи, деякі санкції вже ввів так само, як один з американських журналістів, як на мене, абсолютно вірно сказав, що потрібно нарощування військової допомоги
в режимі повітряного мосту, щоб ця допомога була масованою. Але тут є і питання до, скажімо, української влади. Вона має також нарешті ефективно зайнятися питаннями організації оборони від агресора.